Найпрекрасніше місто ніжності, ти зростила нас для новітніх доріг. Мудро згладжуєш всі розбіжності, щоб щастило нам у обіймах твоїх. День народження святкує місто, одягає радісне вбрання, від людей стає у ньому тісно, і дзвенить воно в ясних піснях. Рідний Харків у яскравих квітах забира з душі і сум, і біль. Найдорожче місто в цілім світі, що до себе кличе звідусіль. Вікна у будинках, наче очі з віків минулих, в наші дні. Зі шляху свободи ми не збочим, бо звучать козацькі в нас пісні. Харків наш, коханий і єдиний, молодіє з плином днів і літ. Ти корал в намисті України, у її букеті ніжних квітів.